програму, яку ухвалила фактично достатньо сесія Хмельницької міської ради патріотичного виховання на базі прикордонної академії, вона вже дає свої результати. Програма передбачає не тільки зміцнення матеріально-технічної бази, а й можливість профілактиційної роботи, залучення дітей старшого шкільного віку, 10-класники, 11-класники для проходження, скажімо так, ознайомлення з роботою академії, з навчально-виховним процесом, з озброєнням. Ну і, звичайно, що програма передбачає матеріально-технічне забезпечення для початку, для того, аби почати співпрацю. Ми з міського бюджету виділили 200 тисяч гривень, якраз от на придбання мультимедійного тиру. В даному випадку мультимедійний тир має приблизно вартість десь 400 тисяч гривень. 50% 200 тисяч виділено і використано з міського бюджету. От все те, що придбано, то коштує міського бюджету. А інше – то державний бюджет. Далі, може, програму ми плануємо допомагати академії, виділяючи кошти з міського бюджету. Наразі ми отримали лист прикордонної академії стосовно необхідного встановлення спортивного обладнання, яке можуть використовувати і курсанти академії, і викладачі академії, а також, і, скажімо, школярі наших навчальних закладів під час допризивної підготовки юнаків, під час профорієнтаційної роботи, ну і з метою, знову ж таки, популяризації людини у формі. Готується пропозиція, яка буде винесена на найближчу бюджетну сесію, це початок березня. Я думаю, що ми, власне, знову там суму 200-300 тисяч будемо готові закладати, тому що ми розуміємо, що це зовсім інший рівень. Да? Це рівень, яким сьогодні живуть нормальні сучасні військові системи, збройні сили, прикордонні служби. І ми маємо до цього прагнути, тому міський бюджет, міська громада до того готові.